О 10-й годині ранку у сесійній залі зареєструвалися 38 депутатів обласної ради з 61. Відзнакою за особливий внесок у розвиток Тернопільщини та України посмертно нагородили колишнього депутата облради, військовослужбовця 105-ї бригади територіальної оборони Любомира Крупу. За словами виконувача обов'язки голови облради Володимира Боліщука, цю нагороду воїну мали вручити під час його служби на фронті. Їздили в село Дворічна Харківської області, де несли службу наші захисники, наша 105-та бригада територіальної оборони, в якій служив Любомир Крупа. І тоді ми йому привезли нагороду Тернопільської обласної ради, яку хотіли вручити присутності військовослужбовців. Любомир тоді відмовився її приймати, сказавши, що буде некоректно, незручно йому таку привертати до нього увагу, тому що він завжди був скромним, завжди був відданим і сказав, давайте цю нагороду вручити мені після закінчення війни. І я її назад з Харківської області привіз сюди. Нагороду отримувала дружина військовослужбовця Ірина Крупа. Також вручили відзнаки трьом захисникам та трьом волонтерам, які підтримують Збройні сили України. Депутати одноголосно підтримали рішення про присвоєння звання почесний громадянин Тернопільської області 20 особам посмертно. В Тернопільській області і щорічно ми просуджували такі звання трьом людям, але в зв'язку з тим, що є багато дуже наших земляків, які загинули і гинуть в цій російсько-українській війні, було ухвалено рішення збільшити цю можливість до 33 людей. Також на сесії розглянули заяви представників фракції «Слуга народу» в обласній раді Володимира Труша та Ярослава Захарківа про складання ними депутатських повноважень. Депутати їхні заяви не підтримали. Наша фракція стоїть на позиції, що перед будь-яким складанням повноважень потрібно прозвітувати перед виборцями, потрібно надати звіт про роботу. І тоді, типу, якщо не буде ніяких питань, не буде ніяких зауважень, то, можливо, сесійна зала проголосувала би за такі заяви депутатів, які подали останнім часом. Але знаючи резонансність і те, що пан Ярослав Захарків перебуває десь за кордоном, не знаю, чи це відповідає дійсності, запити в прикордонну службу не давала. Пан Володимир також ніби є тут в Україні. Я думаю, щоб до честі було їм прийти в сесійну залу, подякувати за роботу і подякувати жителям Тернопільщини, бо вони сподівалися, що людина, особливо пан Володимир, який веде партію в списках до Тернопільської обласної ради, таки би мала закінчити цю каденцію. За коментарем щодо заяв про відкликання Володимира Труша та Ярослава Захарківа, ми звернулися до обласної організації партії «Слуга народу» в Тернопільській області. Прес-секретар Сергій Балуцький повідомив, що наразі ситуацію не коментують. Ситуацію також прокоментував виконувач обов'язків голови обласної ради Володимир Боліщук. На жаль, не було домовленості депутатів по припиненню повноважень депутатів. В цих питаннях вбачають, звичайно, політику, тому що депутат написав заяву про складення повноважень, не голосувати ці питання, на мій погляд, дуже дивно. Так? Тобто наступний депутат має зайти, люди обрали, є комісія, яка визначає. Депутат самостійно прийняв рішення припинити повноваження. Тут включилися, напевно, якісь політичні моменти, тому ці рішення не прийняті. На запитання, чи можуть на сесії проголосувати за складання повноважень депутатів без їх присутності, Володимир Боліщук відповів. Депутат написав заяву згідно регламенту, ми ставимо його на голосування. Немає потреби в присутності депутатів. Загалом на сесії мали розглянути майже 150 питань порядку денного. Однак після 2-годинної роботи Володимир Боліщук оголосив перерву. Згодом повідомив, що сесію переносять, на коли обіцяв повідомити пізніше. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.